Отже, пане Олександре, за даними Інституту вивчення війни, ми чули, що ЗСУ подавили спробу росіян просунутися на схід від міста Миколаїв. І хочеться від вас почути взагалі актуальну ситуацію на всій лінії фронту. Що змінилося і де зараз відбувається найактивніша фаза дій, де проходить підготовка. От хочеться як про схід, так і про південь від вас почути, будь ласка. Добрий день ще раз. Ну, по-перше, ситуація досить напружена. Найгарячішою точкою, мабуть, можна назвати без перебільшення, це становище на Донбасі. Те, що там відбувається біля Авдіївки, Бахмута. Росіяни намагаються здійснити прорив. Бахмутом отримали гідну відсіч. Близько Авдіївки не вщухають бої, ведуться розвідувальні пошуки. Щодо Миколаєва і Херсона, там обстановка більш-менш стабільна. Наші знову наносять удари по антитанковому мосту, знову б'ють високоточною зброєю по пунктам управління, по боєкомплектам, по складах з паливно-мастильними матеріалами. І таким чином стримують усі спроби росіян на півдні. Пане Олександре, про південь я ще запитаюся. Хотілося б дізнатися, чи відомо взагалі от хоча б приблизна кількість окупантів, які зараз перебувають на території тимчасово окупованих наших земель? Ну, угруповання в цілому налічує близько 70 тисяч окупантів. Вони здійснюють ротації з півночі на схід, зі східа на південь. Вони намагаються підсилювати свої ударні групування. Тому, що конкретно відбувається, ще раз сказати досить складно, тому що вони постійно в русі. А от якраз хочеться дізнатися, за рахунок чого вони поповнюються? За рахунок тих, хто вже на території України перебуває, перетягування військ, чи це поповнення з території Ерефії? Це поповнення з території Ерефії, це спроби примусової мобілізації на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, а також це ротації і заведення знову на територію України тих батальйонних угруповань, що були відведені на територію Росії та Білорусі після того, як зазнали досить відчутних втрат в ході наших попередніх ударів. А от взагалі, наскільки по силам зараз росіянам здійснювати наступальні дії, там, наприклад, у напрямку Кривого Рогу, у напрямку там Нікополя, Запоріжжя, бо вони всіляко намагаються відволікати нас від півдня, від саме Херсонського напрямку? Ну, по-перше, для того, щоб здійснювати повноцінні наступальні дії, в них сил замало. Тому що максимум, що вони можуть зробити, це стягнути ударний кулак, просунутися на окремій ділянці, отримати, як то кажуть, гідну відсіч, втратити особовий склад, витратити певну кількість боєприпасів, тому що в них, як то кажуть, снарядів, як в дурнях фантиків, ще на радянських запасах, плюс до того працюють заводи, БК поповнюються. Але для рішучого наступу і для того, щоб здійснити класичний прорив, класичний охват чи захоплення території, в них сил мало. Тому вони зараз йдуть вже звичною тактикою. Вони стягнули велику кількість артилерії на кілометр фронту і перетворюють перед собою ділянку на місячний пейзаж, або, кажуть, на лунний пейзаж. І тільки тоді просуваються вперед. Правда, наші відповідають високоточною зброєю, нищать батареї, нищать. Недавно було стало відомо про те, що наші знищили кілька зенітно-ракетних комплексів. І чому вдало на півдні почала працювати наша авіація поескадрильно. Якщо росіяни працюють одним-двома термітаками,
змозі будучи організувати роботу авіації ескадрилією чи полком, наші досить вдало координують і працюють по ескадрилі. Зрозуміло. Ми вам дякуємо, пане Олександре. Олександр Шульман був з нами на зв'язку. Поговорили ми про якраз ситуацію на лінії фронту.